Ми сьогодні, пан Денисе, говоримо про деокупацію Бучі як переломного ходу загалом цієї фази російсько-української війни, загалом про звільнення Київщини. Ну і в цьому контексті, знаєте, народжується питання, як так відбулося, що росіяни хотіли Київ за 3 дні, а воюють вже понад 400 днів, ламають зуби сьогодні об українські збройні сили. Ну і коли говорити конкретно про Київ, тому що ну для них було дуже важливо повалити, взяти в столицю і політично, і фізично також. Як так відбулось, що навколо Києва не зімкнулись оці кліщі? Да? Попри терор, попри підступний план Російської Федерації по відношенню до української столиці, що стало ключовим і визначальним? Насамперед, бачите, як ми зараз скажемо, річниця Бучі. Ну, це трагічні дати, але незважаючи на трагедію, кожному із нас є оця от іскрака, яка може сказати річниця з того моменту, коли ми звільнили. І от в слові «звільнили» є ця радість, розумієте? Я до кінця березня перебував у складі спочатку добровольного підрозділу, а потім у сухопутних військах, і ми перебували безпосередньо в Києві та Київській області. Тому так, я один із тих людей, які бачили Київ у ті дні, які бачили Київську область, які перебували безпосередньо у місцях. Це залишився у кожного з нас от в голові оці от кадри Києва, того Києва, який нікого, я б ніколи в житті не хотів би бачити, але так і є. Дійсно, я знаю, Денисе, я дозвольте, я поточню. Я того з вами про це говорю і запитую, бо я знаю, що ви де ви були в ці дні, і власне як ви боронили наші території. А що для вас ну найбільше запам'яталося з тих днів? Що ви пронесете крізь все своє життя? Фактично, які спогади, окрім Харківщини, за якою вас теж дуже боліло? Ви знаєте, люди, насамперед, люди, приклад, обичний лісник, колись який працював участковим ще там на зарі там у міліції, Василь Партизан, позивний. От просто людина, яка сама у лодці перепливала до ворожих позицій, координувала артилерію на кадирівців. І от він приходив. Знаєте, от там 3 дні не спав, приходив, ми там спілкувались там на базі там нашого батальйону. І от він, от звичайна людина з оцим от автоматом Калашникова. І він говорить: так, сьогодні нічого не треба, мені нічого не розказуйте, я поплив далі, сьогодні вночі мене виходити, тому що нам ще їх треба гасити, гасити, гасити. І от ця людина, от Василь Партизан і інші, яких я зустрічав, це звичайні люди, це не кадрові військові, це ті, хто просто взявся і витягнув ситуацію. Це звичайні люди, які стали волонтерами і кормили військових у закритих кафешках, у підвалах там, та просто от, можна було зайти там людині у формі, там все, йдіть сюди покушати, хлопці, срочно там, якщо треба, переночуйте. Це люди, які розуміли, що таке комендантська година у Києві, у темному Києві, без світла, без нічого. Це люди, які виходили на рубежі під Бучу. Це люди, які входили в Гостомель, в Бучу, в Ірпінь. Були деякі моменти, коли ми зустрічались там на одному із центральних штабів, там в одному із готелів, не буду казати назву. Та ми дійсно вже переживали за те, що ну проскакували мислі, що робити, якщо Київ зараз оточить. От якщо ми не витягнемо. Були мислі, коли ми думали про те, що ми можемо не витягнути. Але віра, але Божа допомога, але всі фактори, які зложились в кучу, стали тим напрямком, який дозволив звільнити Київську область. І радючіші моменти, коли ми розуміли, що ворог відступає, коли ми бачили, що ворог йшов так уверенно в собі і зжигав за собою мости, а потім втикався в ті мости і не мог збіжати, тому що вони були сожжені, і ми їх розбивали. От це все те, що переживали воїни в Києві, захищаючи Київ, Київську область, розуміючи, що це серце, це столиця, це цитадель, яке треба зберегти любою ціною. От це в душі залишиться назавжди.
Коли говорити про те, де найбільше прорахувалися росіяни, це, власне, в частині людського спротиву? Саме так. Росіяни не могли зрозуміти самого головного. Їхній план, чому, от ви думаєте, вони такі там глупі, що вони не йшли, там, не брали з собою паливозаправлені, там, якісь там цистерни. Вони йшли в один кінець. Вони йшли на розслабленому, на уверенному, що вони заходять у Київ, їх зустрічають, всі бояться, розбігаються, хтось приймає їх позицію. Вони йшли, от, і коли їх почали там курсанти збивати під Гостомелем, це для них стало несподіванкою. От саме слово, яке можна підібрати, несподіванкою. У них не було плана Б, розумієте. Вони йшли за три дня до перемоги. Вони йшли, у більшості з них були мундіри парадні. Командування їхало окремо, тому що вони йшли за три дня перемогти. І люди, саме люди, які взяли зброю, зброю, яку, ви пам'ятаєте, роздавали в Києві, просто вигружали з КАМАЗів і роздавали на вулицях, просто прохожим, коктейлі, смузі-коктейлі, бандера-коктейлі, як ми їх називали, у кожного були вдома. Якщо б вони зайшли глибше в Київ, їх би жили коктейлями з кожного вікна висотки. Вони цього не могли розуміти. Так що їх саме головне прорахування – це саме люди. Ми же, браття, не прокатіло. Тому що ні. Пане Денисе, я, знаєте, коли от про Бучу, хочеться розуміти, як сильно Буча загартувала українців, українців як націю, і наскільки психологічно зламала росіян, які, ну, навіть допустити собі такого не могли, що такий невеличкий населений пункт передмістя Києва може жити так. Ну, очевидно, їх це дуже шокувало, коли вони побачили унітази, коли вони побачили, власне, асфальт на дорозі. Від того, від заздрості були, очевидно, десь частково і ці звірства також. В контексті одних і інших, як Буча змінила і нас, і їх? Буча – це став один з символів війни Росії проти України. Буча – це перший символ. Буча, слово Буча, назву цього міста узнали навіть десь там в Техасі, в Мексиці, не знаю, там, в Африці знали слово Буча. Буча – це став символом України. Україну почали, почали розуміти, що відбувається в маленькому містечку. Розумієте? Тобто, так, це символ. Ну, це дійсно символ. Це символ болю, символ супротиву, символ страдання, символ визволення, символ… це Буча. Нічого іншого сказати не можна. А для росіян, які просто втрачали свідомість від того, що вони тут бачили? Ми дуже багато перехоплення російського чули, там ГУР перехоплював, СБ перехоплювала. Вони дійсно по домам, по яким там ми при визволенні бачили, вони в елітні дома, ну називаємо так, елітній дом там 700+. Так ось, от, там, ну розумієте, що в цьому домі є? Від саун, внутрішніх басейнів до там всього остального. Так от, ті орки, які захватували там якісь Бурятії оці дома, вони не могли підключити теплий пол, там інші там засоби для комфорту, не могли підключити. Вони жгли меблі у центрі залі, розумієте? Як це назвати? Ну, всі ті, хто входив в свої деокуповані дома, включаючи мене під Харковом, посілку Циркуни, який був окупований там 5 місяців, ми бачили не тільки там, що вони там вижирають весь бар, що є, а те, що вони гадять мимо унітазі, те, що вони жгуть меблі у квартирах. Розумієте, як це об'яснити? 17-те сторіччя у них в головах. Чи це, знаєте, от отвращення того, що ми живемо краще. І от просто, от, знаєте, ну я не розумію. До цієї війни я вважав, що ми хоч щось, знаєте, кажуть, умом Росію не понять. Ну, ми думали, та може понять все таки, ми ж як-то там, можете понять. Не понять. Ні Росію, ні русських. Дякую величезне, що доєдналися, і за те, що робите. Також величезне спасибі. Денис Ярославський, командир підрозділу Збройних сил України в Етері Апостроф ТВ.